какая волшебная страна. И там волшебные случаи живут. Фантазия – это когда ты что-то выдумываешь. Например, каких-то единорожков, которых не бывает. Это когда фантазуешь, котик, единорог, там сердечко, что двойное. Фантазія – це коли ти щось на фантазерах. Ну, не справжнє, а щось в мозку. Наприклад, драконі якісь. Тільки же ж бувають динозаври, а драконних не буває. Це все фантазія. Змурки – це такі маленькі хлопці. Змурки? Ось так от прижмурювати глаза. Так от. Бізмурки – це як біжиш, а тебе хтось доганяє, потім ти другий біжиш і його доганяєш. Бізмурки – це коли там людина прячеться, ну, від другого чоловіка. Можна грати багато, а можна тільки вдвоєм. Один буде іскати, а другий буде ховатися. Ілі наоборот. Это нужно залезть на диван, и там кто откидывает и обратно залезть на цей горы, кто и выиграл. Проходить можешь какие-то препятствия, чтобы собрать корону. Гору лезть, поигрушечный замок. Кто выше добирается и вижу зима замок, то и выиграет. Цар гори – це цар є, і він управляє горою. Я хочу радуга. Твоє ім'я – серпантин. Я думаю, серпантин – це лікарство від горла. Серпантин – це коли п'єш і сьорбаєш. Серпантин – це такий сир з молока і з якогось йогурта. Халабуда – це домик такий, халабуда. Ну, на його строїть, і там можна вже спокійненько грати. Халабуда. Халабуда – это строят какие-то замки с подушки, потом накрывают покрывало, как будто это крыша, и получается халабуда. Это когда строишь, и оно так выходит, и можно залезать, это называется халабуда. В такой стране так будуют, и они в них живут, потому что в них других домов нет. Халабуда – это когда человек там или під стол прячете, ну, монструє, як дом. Тільки не з кирпичей, а з вещей. Ну, щоб можна там сидіти или прятатися. Ганські огні, на чому-то можна там жарити на чому-то. И там котёр одягать можно, пожарить что-то. Это кушать можно было. А бенгальские огни дают в ресторанах, чтобы на них посмотреть, какие они красивые. Чтоб дракона такого, то, что люди носят, біля него вогники світяться. Чтоб он злякався и втік кудись. Щоб на Новий год так махати, щоб, навіть, ну, було красиво, і щоб бажання збулося.